Місцева жителька Тетяна кофішоп 7936 відкрила для себе близько 2 років тому. Відтоді, говорить дівчина, постійна клієнтка. Я думаю, зараз це не часи. Це дуже як українізує місто Миколаїв і залишає відбиток історії. Роботу у мережі почала у 2022 році Катерина. У першому закладі 7936 – кав'ярня вільних людей. З міста, говорить, не виїжджала, адже у 2014 році вже бігла від війни. Тоді – з рідного Луганська. Абсолютно не було ні страху, нічого. Тому жити, заробляти потрібно було. Воєнні дуже добре відзиваються, залишають шеврони, тобто всі благодарні. І не було ні одного воєнного, який там як-то в штики би це сприйняв. Про відкриття кав'ярні задумувалися з чоловіком і до Великої війни, розповідає співвласниця мережі Маргарита. А в 22-му, говорить, ідея була спонтанною. Зробили одну кав'ярню, ми побачили, що це заходить, що люди йдуть, людям подобається. І ми почали відкривати ще. Було дуже багато варіантів, але чоловік такий в один прекрасний момент, який сидить, 7936. Я кажу, я не зразу зрозуміла, чому, що це за цифри. Він каже, ну як це, Миколаївські бригади, 79 і 36, як не знати. До номерів бригад додали слоган «Кав'ярня вільних людей». Маргарита говорить, до закладів часто заходять військові. В одному з них почали збирати колекцію шевронів. Самі почали залишати. Тобто це була не наша ініціатива. Ми просто працювали. І потім нам один шеврон залишили, другий шеврон залишили, третій шеврон залишили. І мені бариста кажуть, слухай, давай вже якусь треба чи поличку, чи що для цих шевронів. І ось так з'явилося. 7-й рік працює баристою Євген. Говорить, без цього вже не може. Свою роботу любить за можливість спілкування та, власне, за каву. Це все ось на моїх очах. Я потолки одмивав у першій кав'ярні після ремонту. Ну, як я можу піти звідси? Мабуть, у нас діагноз однаково. Ну, каву любимо поспілкуватися. Взагалі, у нас дуже так, все просто. У нас нема якихось заучених фраз, ми скриптами не працюємо. У нас все максимально вільно. У Миколаєві наразі діють 5 закладів мережі. Та на цьому, говорить Маргарита, не зупинятимуться. У планах відкриття кав'ярень і у рідному для дівчини Херсоні. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.